Викладачі та учні, ми сердечно раді вітати вас в Державному навчальному закладі Тетіївське професійно-технічне училище. Гортаючи сторінки щоденних буднів училищі, ми прагнули, ми мріяли про нові зміни. І сьогодні ми схвильовані, бентежно схвильовані до таких перемін. Адже сьогодні грудень приніс нам дійсно велике свято – відкриття навчально-практичного центру. І хоча за віконцем пролітають сніжинки і холодно, в наших рідних стінах сьогодні тепло, безмежно сонячно і радісно від народження і створення нового практичного центру, який дасть можливість популяризації та престижу професії швейного напрямку. Шановні гості, педагогічний колектив, учні, ну так хотілося вже, давно-давно ще з ними працювали, так уже відкрити, це мені настає сподівання відкрити, то давайте швидше відкриємо, подивимося матеріальну базу, поговоримо, скажемо гарні слова один одному і почнемо працювати з цієї хвилини вже в цьому навчально-практичному центрі. Будь ласка, шановні гості, підійдіть до дверей. Нашим учням надають кваліфіковані викладачі та педагоги, майстри виробничого навчання. Шинка Олена Васильєвна, подруга Олена Валентинівна та Ліда Іванівна Лошак. Дякую їм за це. Дякую наші учні. Давайте до цієї машини підійдемо. Тут ви принцип бачили. Зараз дуже часто трикотажні вироби шиють, так, еластичні тканини шиють. І оті сітки, які на тій машині, вони не еластичні. Нитка шов розривається, строчка лопає. Тому от зараз використовують одночасно. Машина обмотує трьохнитковим ланцюговим стіпком і шиє двохнитковим ланцюговим стіпком. Дві роботи разом. Одну ніж обрізає. Зріз тканини дуже акуратно, дуже гарно, дуже просто. Ця машина, дивіться, іще що. Всі машини в нас стоять нерухомі, а ця машина в нас їздить. Ми її можемо легко передвинути туди, куди нам треба. Швидкість цієї машини регулюється теж збоку на пускачі. Так що зручно, дуже зручно. Ця машина, начебто зверху, вона звичайна машина, так? Але вона виконує без посадку строчку. Чому? Синтетичні тканини під час шиття мають таку здатність, нижня тканина припосаджується, а верхня розтягується, щоб цього не стало.
сталося, ця машина одночасно опускає голку і переміщається разом із тканиною. Оце безпосадкова, ви щось хотіли? Безпосадкова строчка. Цю машину ми сюди виставили в цей спеціальний ряд. Ну і давайте так, ми напевно всі носимо вироби, так? І буває так, що десь щось оверлок розсипався і наші зрізи тканини висипаються, ниточки випадають із зрізів тканини. Щоб цього не сталося, спеціально є, ми їх називаємо оверлоками або офіційно це краєвметувальна машина. Виконує вона ця машина чотирьохлінкову краєвметувальну строчку. Але, ну, так як у нас промекономія, то ми одну голку не заправляємо і виконуємо трьохлінкову краєвметувальну строчку. Ну, це дякуємо. Щиро дякуємо Олені Василівні за дотепну і дуже розумну інформацію, корисну інформацію для всіх присутніх. Просимо вас, запрошені гості, зайняти місця в імпровізованому нашому залі для продовження нашої розмови. Професійно-технічне училище Віктору Анатолійовичу Кінзерському. Шановні гості, шановні учні, педагогічний колектив, напевно, за 30 років, а в цьому році минуло 30 років, як такі відкрилось училище. Це, ну, я вважаю, сама одна з найважливіших таких подій. Тому що 30 років училище працює з 87-го року, і за цей період роботи дуже багато зроблено. Але завжди отримували ми якісь там транспорт, машинки з інших училищ, вже відпрацьовані і так далі. Щось ми самі там трошки працювали і купляли їх. Але сьогодні держава, Міністерство освіти в особі Лілії Гриневич і Департамент професійно-технічної освіти України і Департамент освіти і науки Київської обласної державної адміністрації в особі Віри Борисовни Рогової розробили таку програму, і ми одні з перших війшли в таку програму, і нам надали можливість, щоб ми отримали створити отакий навчально-практичний центр з професії швачка, кравець, закрійник. І це дуже велике таке досягнення, і центр надасть можливість кожному учню більш досконало володіти прийомами, навиками, роботами на швейному обладнанні, більш скоріш до виробництва, щоб вони могли наблизитися. І крім того, в центрі можливо буде навчати, і ми плануємо навчати доросле населення, незайняте населення і зайняте населення як за власні кошти, так і за кошти центру зайнятості. І плануємо працювати з населенням так, щоб елементарні якісь там роботи могли виконати, пошити дитяче платтячко, пошити дитячу спідничку. І я думаю, що мами будуть з задоволенням приходити і на сьогоднішній день вчитися, щоб потім в майбутньому для сім'ї, для родини собі робити такі речі, такі, щоб були вони корисні і красиві для дітей. Сьогодні в нас присутні гості, почесний гость. Сьогодні представник ініціатора відкриття цього центру Ніна Іванна Гуляй. Начальник відділу професійної вищої освіти та інноваційної діяльності Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації. Надія Анатольовна Дячук, заступник адміністрації, керівник відділу освіти Тетіївської районної адміністрації, керівник центру зайнятості Валентина Хренторовна Криворученко, виконавчий Валентина Антонівна Щербюк. Повністю по списку, щоб я ж не прозівав усі. Керівник нашої школи, гімназії Лариса Петрівна. Київського відділення Приватбанку. Хто тут я ще? Представники фабрики спільного Голівер Інтернешнл. Це з
Заборська Світлана Борисівна ні пестюха не потрапила. Хто тут у нас ще є? Кого я назвав? Вибачаюсь, може, не обідав нікого. Представник фабрики спецодягу. Спецодягу представник фабрики, яка не так, що там у нас відкрилася. Знаєте, так що ні. Ми всі раді вас тут бачити і пропонуємо співпрацю, тому що ми працюємо для того, щоб і ви працювали. Ми готуємо робітничі кадри, а без вас ми цього зробити теж не можемо, тому що це процес взаємний і навчального закладу, і роботодавців. І я прошу, Ніна Іванівна, скажіть, ну гарні слова скажіть, тільки, будь ласка, від імені департаменту. Дякую. Від імені департаменту, шановні колеги, шановні гості, я рада вітати вас в цьому навчальному закладі. Я рада вітати вас на відкритті такого прекрасного навчального центру. Сьогодні ми відкриваємо навчальний центр за галузевим спрямуванням на базі Тетіївського професійно-технічного училища. Ви розумієте, що питання підготовки робітничих кадрів сьогодні стоїть дуже актуальним. Як в країнах Європи, а ви бачите, що потребує робітничі кадри вже і Польща, і Чехія, яка відкриває кордони, на жаль, для наших випускників, так і наша рідна ненька Україна теж піднімається все-таки, і їй потрібні робітничі руки. Але ж які нам сьогодні потрібні робітничі руки? Вони потрібні кваліфіковані. А кваліфіковані – це, звичайно, з тим рівнем знань, вмінь і навичок, який потребують наші шановні роботодавці. Вимоги на сьогодні дуже високі. А тому підготувати кваліфікованого робітника ми можемо тільки на сучасному обладнанні, щоб він міг з ним працювати, щоб він міг вивчати і впроваджувати новітні технології, а також швидко працювати і освоюватися на виробництві. А тому створення навчального центру, я думаю, що це перший крок в цьому навчальному закладі до створення сучасного навчального закладу. Я бачу Тетіїв, ну, Тетіївське професійно-технічне училище і взагалі рідну вашу Тетіївщину набагато вищим, набагато, можна сказати, сучаснішим навчальним закладом. І ми дуже дякуємо місцевим органам влади за підтримку, яку вони надають цьому навчальному закладу, за розуміння. І, звичайно, навчальний заклад, я думаю, зробить все, щоб забезпечити робітничими кадрами рідну Тетіївщину і рідний регіон. Крім того, ми дуже вдячні роботодавцям за їхнє розуміння, за їхню співпрацю. І я думаю, що цими спільними зусиллями ми будемо робити заклади ще кращі, ще потрібніші у цьому регіоні. Так що успіхів вам. Я думаю, що це перший крок цього навчального центру. Наступним кроком, Віктор Анатолійович, ми чекаємо такий навчальний центр за іншими професіями. Дякую. Слово надається нашому підростаючому, молодому поколінню, які прийшли привітати вас у цей святковий день. Ми раді вітати. У нас нині свято. Ласкаво просимо в наш дім, де хороше і затишно усім. Уклонюся сердечно і уклінно. Побажаю добробуту, щастя. Ми є учні, розумні, надійні. Знаю я, нам навчатися вдасться. Під синім небом України Тетіїв рідний процвітає. І люди тут хороші, милі. Усіх зі святом привітаємо. Так, сьогодні дійсно свято. І людей прийшло багато. Відкриваємо ми новий, гарний, професійний, дорогий швейний центр наш новий. Пісня. Завжди звучить гарна пісня. Нехай сьогодні вона звеселить вашу душу. Я веселий, дуже діжий.
До вітального слова запрошується заступник директора районної державної адміністрації Дячук Надія Анатоліївна. Доброго дня, шановні учні, педагогічний колектив, керівництво професійно-технічного училища, гості запрошені. Від імені голови Тетіївської районної державної адміністрації Наталії Іванівни Троянської, від себе особисто, я вітаю усіх із відкриттям центру, який буде надавати послуги по навчанню учнів професії швачка. Я думаю, що дана професія буде мати попит, і наші учні, ваші учні знайдуть гарну пропозицію роботу, гарну оплачувану роботу, чи в місті Тетіві, чи в Київській області, чи взагалі України за її межами. Я бажаю вам здоров'я, добробуту, благополуччя, і хочу подякувати Міністерству освіти, Департаменту освіти Київської облдержадміністрації за підтримку професійно-технічного училища, щоб і надалі відкривали нові центри. Я думаю, що в нас сільськогосподарські райони і буде користуватись гарним попитом робота сільськогосподарського напрямку, можливо, якісь інші спеціальності, нових творчих планів, нових ідей. В житті людини є багато доріг. Але яка б дорога, куди б не вела б наших майбутніх випускників, наших учнів, повертайтеся до рідного дому. Сьогодні пісня «Три дороги» вас надихне на те, що наша майка Україна потребує. Вона благає про те, щоб ми тут розквітали, жили і працювали. Нашій
районної державної адміністрації в особі сьогодні Надії Анатоліївни і Наталії Івановни, яка теж завжди нас підтримує. Завжди ми співпрацюємо в питанні працевлаштування учнів, соціального захисту учнів, їхнього виховання, різних заходів патріотичних, особливо районний підтримує, приймає участь. І особливо велика підтримка, що сьогодні вже кілька років районна державна адміністрація вирішує питання, сприяє в підвезенні наших учнів до навчального закладу. Це досить важливо, тому що в нас відсутній гуртожиток, і цей під'їзд нам необхідно робити, де можливо. І сьогодні присутній в нас сьогодні на заході начальник відділу освіти Тетіївської районної державної адміністрації Васютинський Вадим Володимирович, який в цій справі теж сприяє навчальному закладу, набору учнів і в інших заходах. Вадим Володимирович, кілька слів. Шановні колеги, шановні студенти, сьогоднішні гості, звичайно, велика подія в нашому Тетіївському районі. Відкривається центр по підготовці кваліфікованих робітників, саме по спеціальності швея. Але в майбутньому хочеться побажати, щоб і по ряду інших спеціальностей відкривалися доступ до такому центру. Тому що, як уже було сказано, зараз за кордоном трошки до професійно-технічної освіти ставлення інше. От ми ось чого у нас 5 вересня прийнятий був закон про освіту. Далі ми очікуємо ряд підзаконодавчих актів. В майбутньому закон про загальну середню освіту, так само про професійно-технічну освіту. І хочеться з цією реформою, яка зараз крокує, і називається вона «Концепція розвитку нової української школи», в цьому році наша область, кожен район пілотує проєкт «Базовий стандарт початкової освіти». І через 9 років, ви знаєте, що потрібно буде готуватися для професійно-технічної освіти, тому що надалі законодавство передбачає 3 рівневу старшу школу і 9 рівнів по закінченню дитина може здобути професійно-технічну освіту. То хочеться, щоб наша професійно-технічна освіта українська, яка буде в майбутньому, залишала саме цих робітників, кваліфікованих дітей, кваліфікованих людей у нас безпосередньо в країні, щоб розвивалася наша Україна. Центру і особисто Віктору Анатолійовичу, як сусіду від відділу освіти, я, звичайно, бажаю, щоб робота за таким дорогим, звичайно, ви бачите, дороге обладнання і таке потужне обладнання, щоб не поломки, і в подальшому, щоб, звісно, це таке сприяла і область, і Міністерство освіти, і Київська, і департамент Київської облдержадміністрації, сама Київська облдержадміністрація, а також в подальшому наша громада і Тетіївський район, як воно буде надалі, щоб також підтримували, звичайно, цю галузь. Дякую за перше за запрошення. Вітаю. Я ще раз хочу повторитися, ви в наші почесні гості, які я вже назвав, то є. Ми стільки училище працює, стільки працює центр занятості, завжди в нас була тісна співпраця, особливо профорієнтаційній роботі і навчання учнів, навчали ми і трактористів, і бізнесменів там. І ми пропонуємо сьогодні центр зайнятості, і ми будемо прикладемо всіх зусиль, щоб ми могли, а ми можемо вже навчати професії швейного виробництва. І Валентина Анатоліївна, будь ласка, до слова кілька слів нас вже скажете. Валентина Харитонівна. Таке українське, так? Да? По батькові. Роботодавець у нас, Валентина Анатоліївна. Я щиро рада бути сьогодні у вас на запрошення Віктора Анатолійовича. Знаєте, в нашому житті, кажуть, дуже зараз відбуваються великі зміни. І я страшенно рада, що сьогодні, я навіть зразу, коли прийшла, я сказала, що я трішки навіть шокована тим, що сьогодні держава подумала про те, що є ця держава. Що потрібні не лише тільки спеціалісти, які мають повні вищі освіти,
а потрібні спеціалісти з робітничими професіями. Це дуже приємно, тому що сьогодні, коли я вже працюю майже 11 рік в центрі зайнятості, і коли кожної весни дивлюся на те, як роботодавець вибирає собі працівника, це щось із чимось. І ті трактористи, які працювали раніше на старих комбайнах, на старих тракторах, керівники не хочуть їх брати. Вони сьогодні хочуть висококваліфікованих спеціалістів на нормальних, хороших, прекрасних, новітніх комбайнах, на прекрасних, новітніх тракторах. Тобто комбайнер або тракторист повинен бути різнопрофільним. Він повинен працювати і на тракторі, він повинен працювати на комбайні і так далі. Але сьогодні ж у нас швейна галузь у районі не так, то до сьогоднішнього дня була і розвинута. І коли мені дуже приємно бачити, що в районі починаються відкриватися нові філії по пошиву спецодягу, представник присутній від Варіна Олександра Васильовича. Валентина Антонівна Щеребюк уже довгий час працює в цій галузі, прекрасне підприємство. І коли направляєш швачку до Валентини Антонівни, а вона телефонує і каже: «Валентина Харитонівна, а вона не вміє обверлочити, вона не вміє стрічки зробити, вона не вміє чогось там іншого навіть елементарно пошити». І знаєте, настільки прикро думати, що в неї є диплом швачки, а вона цього зробити не може. І сьогодні цей центр, який відкривається, є, мабуть, прикладом для всіх. І я надіюся, що тут будуть вчитися висококваліфіковані спеціалісти. Шановні дітки, які є присутні тут, це учні, які навчаються, ви знаєте, я просто як мати хочу вам одне сказати. Кажуть, коли мати народжує дитину, вона бажає здоров'я. А коли дитина стає на шлях трудової діяльності, мати завжди бажає удачі в трудовій діяльності. Тому що це ваше майбутнє життя, це ваш майбутній заробіток, це ваш майбутній достаток. Вчіться, слухайтеся, прислухайтеся до порад вчителів, прислухайтеся до порад старших. І я хочу бачити, як керівник центру зайнятості, прекрасних, висококваліфікованих спеціалістів, щоб ви не попали у службу зайнятості, а самостійно знайшли гідну роботу з гідною заробітною платою в нашому житті. Я бажаю представникам закладу вчителям успіхи в майбутньому, бажання донести до цих дітей, до учнів те, що потрібно їм донести в житті, не лише навчити шити, а морально мати підтримку, прекрасну, я кажу, цю роботу далі проводити профорієнтаційну. І якщо потрібно, звичайно, ми будемо прикладати також зусиль і направляти ту категорію осіб, які перебувають у нас на обліку, на підвищення кваліфікації, перепрофілювання своєї професії на робітничу, тому що дійсно держава, як сказали сьогодні представники департаменту, надзвичайну увагу приділяє цій галузі і вивченню робітничих професій. Успіхів, удачі і маємо надію, що це таки буде. Дякую. Ще раз, я думаю, що ми всі розуміємо, що без роботодавців такий процес, як виробниче навчання, він не в такому мірі проходить, як це необхідно. Але роботодавець, знаючи, вміючи, який цікавиться, який хоче підготувати собі молодих спеціалістів, він завжди цікавиться підготовкою в навчальних закладах, завжди вникає, сам готує всіх спеціалістів. І тільки співпраця в нас з роботодавцями, тільки такому ми можемо підготувати прекрасного, хорошого і кваліфікованого робітника. І сьогодні я хочу подякувати і особливо Валентині Антонівні Щеребюк, яка тут присутня. Вона з нами їздить на всякі форми професійно-технічні. Вона нас підтримує цих форм. Вона приходить до нас на навчальний заклад. Вона бере учнів до себе на практику, вона працює з ними прискіпливо, дехто з учнів геть і сердиться, а то й більшість сердиться, але як там, полова відвіється і останеться зерно. Так? І після того, як вони прийшли в школу Валентини Антонівни, тоді вони можуть працювати і заробляти собі
на життя. Також ми дякуємо сьогодні іншим роботодавцям, Василю Доротеєвичу Ланіну, його представників тут є. Теж дуже прекрасна співпраця, шиємо і вироби по замовленню цього підприємства. Новій фабриці Олександру Васильовичу Варіну, керівник, це фабрика спецодягу. В цьому році вже там учні наші були на практиці. І також іншим роботодавцям, які прилучилися теж до створення цього центру. Це і Олег Вікторович Балагур, який виділяв кошти на ремонт цього центру. Це і Олені Маріанні Мостовій, це і Віктору Васильовичу Пежевському, це підприємство імені Швейна в нього. І Павлу Гавриловичу Возному, це будівельне підприємство, та іншим колективам. І буквально до сотні таких підприємств, які працюють і готують разом з нами учнів. То, Валентина Антонівна, ми просимо вас до слова і дайте нам настанови, а ви вмієте робити настанови, і ми будемо працювати по ваших настановах теж. Я дуже рада бути запрошеною на урочисте свято відкриття навчального центру на базі професійно-технічного училища. Всім приємно сьогодні зустрітися в такому шейному цеху. Це вже не виробничо навчальний цех, не шкільний клас, а це справжній виробничий цех. Ви собі уявіть, раніше в цьому цеху були тільки машинки швейні і обладнання, яке вже було використане, яке вже можна було і списати. А сьогодні потужні машинки, прекрасні швейні машинки на сучасному рівні, обладнання спеціальне стоїть в ряд, багато спецмашинок, на якому діти зможуть учні здобувати високий рівень із спеціальності швачка. Адже ми їх ждемо висококваліфікованих, освічених, але ж не завжди вдається нашому навчальному закладу поборотися з тим, хто прийшов навчатися. Ми також повинні це враховувати. Адже в садочку не навчили, в школі не звернули уваги, батьки пропустили, десь програли в карти, пропили пиво, а дитина прийшла вчитися, і ми, роботодавці, вимагаємо від дитини великих здібностей та знань, та ще й навиків працелюбності. Це основне. Якщо дитина здібна і має навики працелюбності, ми її навчимо. Ми її обов'язково навчимо. Ми будемо, роботодавці, всі сили прикладати для того, щоб дитину навчити. Так що ми, роботодавці, повинні особливою увагою сприяти формуванню нашого майбутнього кадра. Не так, що ПТУ нехай навчає, школа нехай навчає. Ми маємо особливу увагу приділяти нашим кадрам. Сьогодні дуже актуальна професія швачки. І взагалі в усі часи це така невід'ємна професія і невід'ємні навики з пошиття одягу швачка. Адже уявіть собі, робітник любої професії має одяг, він пошитий руками швачки. Уявіть, ми зараз сидимо всі без одягу. Ми вміємо шити і сидимо всі без одягу. Гарна картина, так? Так. Я дуже вдячна викладачам професійно-технічного училища за їхню таку прискіпливу роботу, материнське відношення до учнів. Я навчаюся у викладачів, які вони лагідні, які вони привітні, які вони цілеспрямовані. І директор Віктор Анатолійович, це теж треба належне віддати. Він чоловік, але з дівчатками він також лояльно поводиться. Я часом якісь зауваження даю, він мені каже, то це ж дитина. Да. Люблячий директор, люблячий по-батьківськи відноситься до учнів. Я дуже хочу подякувати за таких учнів, як до мене на практику прийшов Володя Киселенко. Володя, йди до мене, будь ласка, сюди. Це учень здібний, наполегливий, ввічливий, культурний, розумний, працелюбивий, дуже хороша дитина. Я хотіла, щоб ви всі побачили, які він вироби навчився у нас шити. Яна Васильівна, покажіть, будь ласка, кулісу і набір для кухні. Занесете сюди? Так? Да? Ага. І я дуже буду просити
просити з моєї ініціативи, і я буду також допомагати, обласний департамент, допомогти влаштувати Володю навчатися в коледжі на державне забезпечення ще й з гуртожитком. Володя, йде такий варіант? Так, дуже дякую вам, дуже дякую. Я рада за нього, так. Будемо тримати зв'язок з Ніною Іванівною, вона нам допоможе. Я в ньому бачу майбутнього керівника підприємства, зважена дитина. Настя в мене є на практиці. Настуня, вийди, будь ласка, сюди. Так, да. Виходь, скоренько. Дівчинка проходить у нас практичні заняття. Навіть виявила бажання, вона після роботи, після навчання в ПТУ приходить, цікавиться, дуже уважно все виконує. Її, правда, не все вдається, але я такій дитині хочу допомогти. Оце робота Володі Кисіленко. Можете подивитися. Я вам ще покажу якість, як він виконав. Хто хоче подивитися близько, можете подивитися. Настуня, давай я тобі допоможу. Можна таку на голову пустити? Тільки вище, карніз. Вище карніз зроби. Зараз, на даний момент, Володя виявляє таке бажання, у мене там трошки напряг за крійниками, то він мені приходить, допомагає кроїти. Можете уявити. Я йому доручаю дорогі тканини, Володі. Всього найкращого педагогічному колективу, учням. Будьте здорові, майте здобутки, примножуйте свій матеріальний рівень, кваліфікацію свою підвищуйте і не забувайте стіни рідного вашого училища. Адже вам тут дуже багато дано. У вас такий цікавий предмет. І хто інколи не ходить на заняття, я дивуюсь, діти, чому ви не йдете на заняття? Ви повинні відвідувати кожний урок. Якщо там, наприклад, якийсь урок прогуляв, не можна таке прогулювати. Не можна, тому що це буває раз в житті. Ви ніколи більше не будете навчатися і з вами так не будуть поводитись лояльно. Всього доброго вам, у щасливу путь вам. Приходьте до нас на роботу, я запрошую вас всіх на роботу. Всього найкращого. Я хочу сьогодні представити, в нас є керівник Тетіївського відділення банку «Приватбанк» Наталя Михайлівна Стельнікович. Ну, вроді до нас не Стельнікович, значить, ми знаємо вас так. Але теж цей банк прилучився до роботи навчального закладу. Ну, оцей шкаф, припусти, подарив банк, так, кілька комп'ютерів там, теж подарив банк на протязі кількох років цих. І Наталя Михайлівна теж цікавиться роботою навчального закладу. Наталя Михайлівна вже хоче кілька слів сказати, так? Добре, дякую. Спасибі вам за те, що ви співпрацюєте. Будь ласка. І вам теж дуже дякуємо за співпрацю з нашим банком. Ну, це дуже цікаво, і що так сталося, вже що відкрився цей, як то кажуть, гурток, чи я й не знаю, бо я дуже хочу спитатися. Центр, так. Бо я вже дуже давно цікавилася, і я для себе, ну, не знаю, для чоловіків, а жінки, то ми дуже любимо щось нове і шити, і без кінця. І я не знаю, чи будуть такі гуртки спеціально для нас. От я хочу і цікавлюся, і прийду, і хочу шити. Чи платні, чи які, ну, не знаю. Кажуть, збирайте, я зберу людей. І от виділити якийсь час для нас, бо то, що дуже платити, це дуже дорого. А пошити щось для себе, підробити, вшити, ну, дуже цікаво. Я дуже зацікавлена і хочу теж ходити і вчитися. Одним завданням все це є. Будь ласка. О, я запустила вже місяць. Сьогодні. Так, що мене записуєте, процвітання вам добробуту і всього найкраще. Ми говоримо, що вроді банки не відносяться до нас якось там, але я трошки теж забув, напевно ж, але не треба забувати. Сьогодні в Ощадбанку працює 6 наших спеціалістів, які навчались професії обліковиці. Так само можуть працювати в Ощадну, тобто і в Приватбанку і так далі. Так що ми теж і до банків прикладаємо зусилля, і наші учні в майбутньому працюють у таких закладах. Ми дізнаємося
дізналися, що співпраця Державного навчального закладу та Київського професійно-технічного училища – це дійсно велика робота, яка загалом сягла і підприємці, і центр зайнятості. І не можна не сказати, що сьогодні на нашому святі є надзвичайно чарівна, толерантна жінка Лариса Петрівна Гензерська, з якою ми співпрацюємо. Спрацюємо ми із навчальним закладом, школою, яка підтримує нас, підтримує в багатьох ситуаціях, в багатьох різних напрямках. І ми дуже раді вітати сьогодні вас, Лариса Петрівна, надаємо вам слово. Шановні гості, шановні присутні, шановні викладачі училища, я сьогодні настільки схвильована, я безмежно рада. Наша співпраця з професійно-технічним училищем дуже давня, тому що тут навчається дуже багато наших учнів, навчалися, навчаються, вони вже є випускниками цього училища, здобули дуже гарні професії і дуже гарно влаштувалися у житті. Професійно-технічна освіта – це дуже важливий напрямок. І коли дитина закінчує 9 класів, перед нею стоїть питання. Або вона буде продовжувати навчання в 10 класі, або вона піде і буде здобувати освіту в іншому навчальному закладі. І ми завжди говоримо, що наше професійно-технічне училище – це училище з дуже гарною базою, з дуже гарною матеріально-технічною підготовкою, з дуже висококваліфікованими і професійними викладачами. Тому що тут, я скажу це без перебільшення, панує атмосфера творчості, панує атмосфера любові, панує атмосфера такої ціленаправленої роботи для кожної дитини, для кожної батька і матері цієї дитини. Це дуже важливо. Такого знайти, мабуть, ну, якщо говорила про нашу область, це не у всіх можна знайти училище. Але тут є такі якраз ставлення до дитини як до особистості. І ми сьогодні бачимо, які учні сидять. Ну, справді дуже гарні. Я підходила до машинок, я дивилася, як вони працюють. Я бачу, як горять у них очі. Я бачу, наскільки вони це роблять старанно. Вони показують, що вони вміють. Це не можна казати, якщо дитина цього не вміє. Вона не покаже. Але зараз ми бачимо, що вони вже навчені. Сьогодні виходила учениця нашої школи, Настя Бончак. Мені дуже приємно, Валентина Антонівна, що вона, ну справді, ви побачили в ній таку працьовиту дівчинку, бо вона справді такою є, вона такою була у школі. Можливо, навчання не все вдавалося, але Настя дуже старанна. І вона в своєму житті буде добиватися. І я думаю, що вона буде дуже гарною швеєю. Я хочу сьогодні сказати, що спільна робота вашого закладу з нашою школою – це справді уже система. Це не просто епізодичні зустрічі, а в системі вони є. Це наші спільні проекти, які ми робимо і представляємо не тільки на теренах нашого району, а й в області. І вони гарно поціновані, вони виходять на дуже такий високий рівень. Я хочу сказати про те, що коли приходять викладачі до нас у школу, в наш навчальний заклад, і спілкуються з нашими учнями, вони вміють донести, вони вміють переконати, вони вміють сказати таке слово, щоб дитина захотіла навчатися в навчальному закладі. Я хочу побажати всім вам, і учням, і викладачам, нехай над вами завжди буде мир, у ваших душах буде спокій, сонце. Нехай вас оточують найкращі люди, які є на цій землі. Нехай ви виберете в житті те, що ви схочете. Нехай ви втілите в життя те, що ви в своїх мріях носите
Можливо, там десь дуже глибоко, потаємно, але нехай вони вас будуться. Сьогодні, мабуть, всі присутні, і в тому числі я, дуже хочемо, щоб ви працювали, щоб ви навчалися, щоб ви жили в Україні щасливі, мирні і незалежні. Надаємо слово ще нашим найкращим учням для привітання. Просимо. Училище наше, ми горді тобою, ти наша надія в житті. З міцними знаннями і твердою ходою йдемо ми в далекі путі. Ми робітнича, гідна зміна, гордиться нами Україна. Прийшли в училище мене для забави, у воду ми прийшли живу, тож праці щоденній примножуємо славу нашому рідному всім ПТУ. Сьогодні це дуже цінний скарб. Сьогодні в нашому закладі теж панує щастя, тож нехай усіх вас завжди оточують моменти щасливі хвилини життя. Даруємо вам пісню на закінчення «Щастя». Сьогодні наш, хто вітав, спасибі вам всім, дякуємо. І у нас працює виставка, майстер-класи. Будь ласка, можете, не можете, а пройдіть, подивіться виставку, майстер-класи і запрошуємо вас на навчання, до нас навчальний заклад. Дякую. А ви в нас питали? Ви пошивачка, а де ви навчалися вишивати? Сама навчилася. Важко? Ні, просто дуже довго, багато часу займає, а не важко. А скільки
скільки у вас було арсеналів вже робіт? Дуже багато, але багато роздарювала і просили так, щоб я вишивала на замовлення. Ну, просто сюди привезти не можна, не було важко привезти, а так дуже мало. А учнів маєте вже? Ні, я думаю. Ще ні? Тоді все ще попереду, так? Не знаю.